СБУ оголосила підозру зраднику, який будував ворожу агентурну мережу на Харківщині. Контррозвідка Служби безпеки України викрила організатора агентурної мережі РФ на Харківщині. Його інформатори збирали дані про соціально-політичну обстановку в регіоні, а також про розташування і переміщення військової техніки і особового складу ЗСУ. За даними СБУ, зрадником виявився 49-річний корінний харків'янин, який з 2014 року мешкає в тимчасово окупованому Донецьку. До складу агентурної мережі він залучав мешканців Харкова, переважно пенсійного віку і учасників проросійських протестних акцій так званого «Антимайдану» 2014 року, які прагнуть воз'єднання колишніх радянських республік та відновлення СРСР. За інформацією СБУ, сам організатор мережі був завербований і діяв за завданням представників Головного управління Генштабу Збройних сил РФ. Під час слідства закоментовано факт отримання і передачі зловмисникам розвідувальної інформації про конкретні види військової техніки Збройних сил України, їх кількість та рух містом. Наразі слідчі СБУ оголосили зраднику заочну підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. А це – державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Такий злочин карається позбавленням волі на строк до 15 років або довічним позбавленням волі із конфіскацією майна.